Захопити м'яч підопічний Блаватського. Цікаво було подивитися, міг би бути вихід там. 3-3. Романюк взяв гру на себе, віддав передачу праворуч. Навіс, Куліш! Буле це в півоберти, мені здається, що м'яч у лучшому руку. Будемо дивитися на повторі. Володимир Польовий! От майстер! Володимир Польовий. Ну, скажу так, перед матчем трошечки поговорили, дуже давно не бачилися. Польовий пообіцяв сьогодні чомусь забити. І з настроєм був перед початком матчу Володимир Польовий. Сказав, буду підтримувати атаки, і забиває. Та людина, про яку я казав, від національної збірної, але з Дніпром. Йшов, опустився з СК Дніпро один, звичайно, до другої ліги. 2-1, давайте дивитися на повторі. Спочатку Кулішу тут не видно цієї руки. Ну і такий епізод. Що там бачите по тому, що показував головний арбітр? Він точно бачив, що це не пенальті.